З 18 жовтня школи Одеси на тиждень перейдуть на дистанційне навчання, а з 25 по 29 жовтня школярі підуть на осінні канікули. У міському департаменті освіти кажуть, що подібне рішення ухвалено на підставі листа Міносвіти, а також з урахуванням поганої епідеміологічної ситуації в місті. Зараз на карантин закрито майже 200 класів міських шкіл. Крім шкіл, погіршення епідеміологічної ситуації в Одесі позначилося і на роботі Одеської міськради. Депутатські комісії поступово переходять на засідання в режимі відеоконференцій. Перший подібний режим роботи впровадила комісія з питань бюджету та фінансів.